Для мене є певні межі, чого я не допущу в своїх стосунках. Я це щитую дуже швидко. А чоловіки в стосунках вони хочуть впливати повністю на твоє життя, контролювати, щоб ти відчитувалась, куди ти пішла, де ти проводиш час. Не всі я просто бачу це серед своїх подруг. Щось я відчула на собі. По деяким запитанням я вже можу сказати, чи буде він колись ображати мене.